У 41-му Михайлові Зіміну було лише 17, але рішення хлопець прийняв доросле. Як і батько, він добровольцем пішов на фронт, воював у гвардійських мінометних частинах, визволяв Латвію та Литву. Був поранений, внаслідок чого нині майже повністю втратив зір, але донині не розгубив гордість за бойові нагороди. Наверное, медаль за бойові заслуги, яку я отримав в июні, або в початку июля 42-го года. Где за что? На Калининском фронте под Ржевом. Вот, есть такое стихотворение Твардовского. Да. Я убит под Ржевом в неизвестном, незнакомом болоте. Третьей роте на левом при жестоком налете. Интересное стихотворение. Працівники Рівненського державного гуманітарного університету, звідки Михайло Зімін пішов на відпочинок, ветерана не забувають. Нині теж привітали з перемогою, вручили грошову допомогу та навернули до спогадів. Тепер полковник Зімін чекає 9 травня, коли вся родина збереться за святковим столом і вип'є фронтових 100 грамів заполеглих і тих, хто вижив. Отлично живу. У меня прекрасная моя жена-хранительница. У меня прекрасная дочка. У меня прекрасные внуки, правнуки. Схожа доля і у Капіталіни Гайдаківської. 17-річна донька костопільського священника теж стала добровольцем. Дівчина брала участь в Сталінградській битві, а завершила працю у цьому ж виші. До гостей завжди одягає білосніжний китель, на якому чимало бойових нагород. Здоров'я їм, добра їм, мудрості. Ну, і чого ще? Любі, Божої милості їм і Божого благословення. Адміністрація РДГУ запевняє, що колеги-ветерани у виші в повазі їх запрошують на урочистості, а тих, кому здоров'я не дозволяє прийти, відвідують вдома. Цього року, з нагоди 65-річчя Великої перемоги, рішенням пробкому, безпосередні учасники бойових дій, надана їм благодійна допомога в розмірі 300 гривень. Плюс до цього Рівненська обласна рада профспілки працівників освіти і науки України теж виділила безпосереднім учасникам бойових дій по 200 гривень. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».